Доброго вечора, лот наживо триває. Ми рушаємо далі, і в нас новий інформаційний блок у студії. Юлія Бітімєрова, Олександр Шелест. К обсуждению любого из вопросов вы можете присоединиться к нам на нашей страничке Facebook Live Lot Life, а также позвонив нам по номеру телефона 050-210-08-98. Ви маєте висловлюватися, ви маєте говорити, ви маєте бути із нами на живому зв'язку, адже бо те, що ми тут обговорюємо і те, чому приділяємо ефірний час, воно має стосуватися кожного з вас. Кожна новина, кожен гість, кожен експертний крок, експертна думка, аналіз, все, що ми намагаємося, за мірою своїх сил, можливостей вам донести, це про вас. І це на боці правди і на вашому боці. Вашу правду можна висловлювати телефоном і у Фейсбуку. Ну, а зараз до інформації. Стало відомо, що українців треба заощаджувати енергоресурси. Цьому сприятиме монетизація залишку субсидій. Іншими словами, про те, що треба, якщо залишилися гроші з субсидії, вам вдавати у руки, шановні українці, про це сказав віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. Повідомила його ж таки прес-служба. За його словами, 5,5 мільйонів домогосподарств в Україні сьогодні отримують субсидії. Якщо залишиться, можна монетизувати. Є в нас цитата Зубка. Розмір субсидій щорічно зростає і за кілька років стане непідйомним для держави. Виходом із ситуації є монетизація залишку субсидій через економію енергоресурсів, яка мотивуватиме громадян до більш ощадливого ставлення до споживання енергії. Зараз нам необхідно змінювати відповідне законодавство, а також продовжувати роботу з теплими кредитами, зазначив він. А Укртранснафта закрыла свои депозиты и перевела все средства на текущие счета в приватбанке, который принадлежит бывшему губернатору Днепропетровской области Игорю Коломойскому. В связи с окончанием срока действия депозита средства Укртранснафта в сумме 286 миллионов гривен, 65 миллиардов евро и 6 миллиардов долларов США переведены с депозитных счетов в приватбанк. На депозиты в приватбанке были размещены предыдущим руководством Укртранснафта в марте 2015 года. И условия договоров не предусматривали их досрочного прекращения. Ну, а ми зараз перейдемо від грошей, монетизації та інших фінансових, скажімо так, кроків, переходимо до ситуації у зоні АТО. Традиційно о цій порі ми говоримо про обстановку на лінії розмежування і наводимо інформацію, яка вже стала відомою, і звертаємося до найсвіжішої інформації. Так от, батальйонна тактична група 31-ї окремої десантно-штурмової бригади з Ульяновська повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації, яка 4 квітня висадилася поблизу Джанкоя, відповідно до оперативного задуму військових навчань відпрацювала за захоплення стратегічних об'єктів України, розташованих у Херсонській області. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Далі цитата. До прибуття цього підрозділу в районі населеного пункту Джанкой вже були розгорнуті дві батальйонні тактичні групи 98-ї повітряно-десантної дивізії Іванове та 7-ї десантно-штурмової дивізії з Новоросійська, повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Тобто, бачимо, вже готуються вдарити з боку окупованого Криму. Так повідомляє розвідка. Используя минометы различных калибров, российские наемники нанесли огневые удары по позициям наших сил почти вдоль всей линии разграничения. На Донецком направлении враг целился 4 раза в защитников Авдеевки, 3 раза в направлении Новгородского и 2 по Зайцево. На линии фронта сохраняется тенденция применения боевиками большой интенсивности огня. Для этого противник использует различные виды оружия одновременно. Это и минометы, пулеметы крупного калибра, гранатометы,
гранатометы и работа снайперов. А враг наращивает свои усилия и на мариупольском направлении, применяя при этом оружие, запрещенное минскими договоренностями, в частности, обстрелов из минометов калибра 120 мм подверглись наши позиции вблизи Толоковки, а из минометов калибра 82 мм у Широкина. На этом же направлении, в районе Гранитного, бандиты попытались взять штурмом одну из позиций сил антитеррористической операции. Для отражения и предотвращения проникновения противника на опорный пункт личным составом был открыт сосредоточенный огонь из пулеметов и стрелкового оружия. И это заставило диверсионно-разведывательную группу отступить. Ну а от у Авдіївці зранку 5 квітня бойовики завдали артилерійського удару по житловому масиву. О 10:30 бойовики ДНР вдарили з артилерії по житловому сектору Авдіївки у районі провулку Нахімова. Частково постраждав будинок номер 9. Штаб АТО сьогодні повідомив, що з пів на восьмої вівторка в напрямку позицій Збройних сил України в районах Авдіївки та Ясинуватої проросійські найманці розпочали масовані обстріли з мінометів калібрів 120 та 82 мм. Міни великого калібру противник безжально скеровує і в напрямку проживання місцевого населення. Наслідком таких безвідповідальних дій незаконних збройних формувань вже стало одночасне займання помешкань та автомобілів мирних мешканців. Ну, зараз бачимо світлини, які це все ілюструють. Що там зараз? Що там безпосередньо зараз, цієї секунди? І про найсвіжішу інформацію із Донецького напрямку, із Луганського, і взагалі з усієї лінії розмежування ми традиційно зв'язуємося і традиційно розпитуємо у штабі АТО. Речник прес-центру штабу АТО сьогодні так само з нами на зв'язку. Це Віктор Шубець. Пане Вікторе, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, яка зараз обстановка на лінії зіткнення? Доброго вечора, студія. Хочу зазначити, що окрім того, що ви сказали, ситуація в принципі не змінилася. Вона залишається сталою, вона є напруженою, а ми продовжуємо утримувати позиції в визначеній нам зоні відповідальності. А щодо того, чи були обстріли, то крайній зріз кількості обстрілів ми робили на 18 годину. Порівняно з 18 годину, з 18 до 19 відбулося 3 обстріли з зброї невеликого калібру, це гранатомати, кулемети та кілецька зброя в напрямку Авдіївки та в напрямку Зайцева. Щодо ситуації в цілому, то кількість обстрілів помірно зростає. Ворог продовжує порушувати мінські домовленості та пробувати дискредитацію Збройних сил України в очах української та світової спільноти. Ну, наскільки мені відомо, то їм дуже слабо вдається. Ми свого боку інформуємо всіх можливих представників ОБСЄ, інших міжнародних організацій про всі порушення з боку бойовиків. Відповідно, ці спеціалісти фіксують ці порушення. Щодо звинувачень в нашу сторону, то ми теж розвіюємо ці всі бажання ворога. І проблем, в принципі, з тим я взагалі не бачу саме на зараз. Що стосується тих випадків, коли страждає місцеве населення, то ми в першу чергу стараємося повідомити і засоби масової інформації, забезпечити їх найшвидше приїзд в райони, де ведеться обстріл місцевого населення, де страждають місцеві люди, тому що цивільні мешканці – це, скажімо так, набагато важливіше, ніж військові, тому що військові знали, куди йдуть, і знали, що там буде, так? А цивільні просто залишаються заручниками ситуації, як на мене. Пане Вікторе. Старші люди, жінки, діти. Тому ми робимо все можливе, щоб цього не трапилося, і в подальшому зробимо все, щоб все-таки Донбас став мирною територією, і щоб ми могли спокійно жити.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, завтра мінські перемовини, черговий раунд контактної групи, завтра будуть збиратися, є що обговорити. Чи помітно це на передовій за пересуваннями, за навчаннями, за діями терористів? Ну, якщо зважити на всі ці процеси, які відбулися вже з мінських домовленостей на протязі останнього періоду, там перші дні домовленості, другі домовленості і так далі, так? То в кожному випадку на рубежі зустрічей глав держав, так, завжди були збільшення кількості обстрілів. Тому це не новина, і ми готові до такої тенденції. Ми з свого боку проголосуємо ситуацію і вважаємо на те, щоб залишити ті позиції, які належать нам. Зрозуміло. Зрозуміло, пане Вікторе. Дякуємо за те, що оперативно і з нами постійно тримаєте нас у курсі подій, що яке зведення інформації станом на буквально цю хвилину, цю годину вже є у вашому розпорядженні. Ми продовжуємо інформаційний блок. В Донецкой области сотрудники спецподразделения налоговой милиции «Фантом» совместно с пограничниками задержали партию наркотиков, которую пытались доставить на временно оккупированную территорию. На одном из контрольных пунктов въезда-выезда был остановлен автомобиль. В ходе его осмотра в заднем бампере в скрытом виде было обнаружено 2 полиэтиленовых пакета с наркотическими средствами весом 800 граммов. В настоящее время проводятся следственно-оперативные мероприятия. Данный факт квалифицирован по статье 309 «Незаконное производство, изготовление, приобретение, хранение, перевозка или пересылка наркотических средств, психотропных веществ или их аналогов без цели сбыта» Уголовного кодекса Украины. Ну, от щодо цієї, скажімо так, стосунків із окупованою територією, із ставленням тутешніх мешканців міста Сєвєродонецька, чи вірять вони у поєднання і з'єднання, чи у повернення тих територій? Ми вийшли на вулиці міста Сєвєродонецька і розпитали. Ось що в нас вийшло. Увага на екран. Звісно, можливості, не договорявся. А що для цього, на ваш взгляд, потрібно робити? Компроміс. Какой-то компроміс має бути. Мені кажется, там теж ж люди. Сердца сейчас там не перевернуть, у них сейчас свое мнение. И нам тут очень тяжело, из-за них очень тяжело, потому что это страшно. Можно было представить вот 10 лет назад, что такое может быть. Я думаю, сейчас воссоединение невозможно. Ну, конечно, если по-мирному все договориться, и чтобы мы дать людям трудоустройство, чтобы мы работали, конечно, можно. На данный момент нет. Что для этого нужно делать, прежде всего? Не знаю, что нужно делать. Я сам из Луганска. Живу здесь уже 2 года. Ну, если есть в мире какие-то практики по поводу этого, ну, это невозможно. Жить там, при тех условиях, это нереально. Я думаю, нужно просто найти какой-то общий язык, ну, я не знаю, как-то выйти на контакт просто с людьми, поддержать как-то и их, рассказать о том, что не так все плохо у нас, в принципе. Потому что у них, та проблема, что у них там телевидение как бы свое российское, и то, что они там прислушиваются как-то больше к той стороне. Мне кажется, нужно просто слушать свои каналы и говорить, что у нас происходит на самом деле. Ну, для этого никто не прилагает никаких усилий. Если бы они хотели, они бы этого сделали. Не знаю, я предпосылок не вижу. Ну, противоречий очень много. Менталитет не тот. Но все-таки, на ваш взгляд, воссоединение – это возможно? Возможно, естественно. Конечно же. Я думаю, если бы отменили войну, может бы и было бы едино. А так, если будет продолжаться дальше, думаю, вряд ли. Надо, наверное, сесть за стол и разговаривать с людьми, которые там. А так я не знаю. Я даже не знаю. Не знаю, хочется уже покоя и мира. Відповіді з сєвєродончан чув наш глядач на лінії, наш, ну так, знаєте, по телевізійному, по модному, по фаховому респондент з Олексієм з Луганська. Ми зв'язалися зараз, він на зв'язку. Пане Олексіє, доброго вечора. Доброго вечора.
Ну, ми ставимо вам таке ж саме запитання. Скажіть все ж таки, ви бачите, ну, зі свого боку, ось це повернення, з'єднання, як бути нам? Ну, а на якій мові потрібно? Вже байдуже. Вам удобно. Ну, если со своей стороны это все рассматривать, то, конечно же, в Украине преимущественно преобладает экономика в положительную сторону. У нас с лекарствами здесь напряг, с качеством продукции очень тяжело выбрать. И из-за нехватки денег, маленьких зарплат, это все себе позволить очень тяжело. А возможно ли воссоединение? Как вернуться всем в одну семью? Выкинуть этих, извините за выражение, хреновых секторов с Донбасса просто. Ну, знаєте, Олексію, навіть питати вас більше нічого не хочеться, тому що... Вот просто серйозно, ребята, наболело капець просто. Ми сидимо здесь, не то що роботи нету, просто нечим заняться. Комендантський час, в 9 всі розходяться, все, на вулиці ні одного чоловіка нету і все. Тишина, но ця тишина опасна. Тримайтеся, тримайтеся, Олексію. Знаєте, ну, не будемо ми довго говорити, ну, після такого, скажімо так, після таких відповідей. Дякуємо, Олексію. Шановні пані та панове, ми повернемося о 20-й годині рівно. У нас цікавий, серйозний гостьовий блок. Наталя Королевська у студії «Лоту наживо» відповідатиме на ваші питання, у тому числі. Так само будемо говорити із очільником партійної ячійки президентської у Луганській області про офшори Порошенка, про стратегію, про президентську вертикаль, що трапилося, і взагалі навіщо нам пропускна система до лінії розмежувань. Цікаво буде поговорити. Так само, ну, сподіваємося, що будуть іще несподівані гості. Дякуємо вам за те, що дивитеся. Пам'ятайте, що ми завжди онлайн. 050-210-0898, live.live. Пишіть у Фейсбуку, дивіться. Зараз в ефірі програма «Тема дня» і не переключайте телеканал «Лот». Теми екологічні будуть підійматися зараз. We'll be right back.